Розпочинаємо з динаміки поширення коронавірусу за минулу добу, 16 листопада на буковині зафіксували 199 нових випадків зараження COVID-19. 114 у Чернівецькому районі, 65 у Дністровському та 20 у Вижницькому. Підтвердили 13 летальних випадків від COVID-19. водночас одужали упродовж доби 251 особа. Триває в Україні і вакцинальна кампанія. Відтак в мост закликають громадян пройти повний курс щеплень від коронавірусу та не Відкладати отримання другої дози. Тим, хто ще не отримав другого щеплення, нагадую про необхідність отримання повного курсу вакцинації. Лише так вакцина буде захищати ваше здоров'я і життя. Наразі понад 600 тисяч українців ще не дійшли по свою другу дозу, попри те, що час її ведення вже надійшов. Тому прошу, не зволікайте та зверніться у найближчий пункт щеплення чи центр вакцинації.